Я радий вітати сьогодні в Києві мою канадську колегу, і більше, ніж колегу, мого друга з Канади Мелані Жолі. Я б навіть сказав подругу. Це вже третій її візит в Україну, який проходить напередодні річниці початку повномасштабної агресії Росії проти нашої держави. Не треба багато говорити про Канаду, можна все описати одним словом. Велике дякуємо. Дякуємо за військову допомогу, дякуємо за політичну допомогу, дякуємо за навіть моральну підтримку, яку ми завжди відчували, відчуваємо і, переконаний, будемо відчувати. Сьогодні ми обговорили ситуацію на передовій, посилення російських атак. І я наголосив Мелані, що ключове питання зараз – це пришвидшення фактичних поставок тієї зброї, яка вже була обіцяна, забезпечення стабільності поставок амуніції і зброї від наших партнерів. Ми, безумовно, проговорили формування, констатували той факт, що вже сформована танкова коаліція, учасником якої є Канада. Ми дякуємо ще раз Канаді за ухвалення рішення про передачу нам системи NASAMS і броньованих машин «Сенатор». Я передав Мелані запрошення приєднатися до нової коаліції, яку ми створюємо, це авіаційна коаліція. І по цьому питанню ми приділили значну увагу під час нашого спілкування. Ще одне питання, яке ми обговорювали, це форм... You lost? Okay. Yes, whatever I said, you nodded, so now you agree to that. Безумовно, ще одне питання, якому ми приділили важливу увагу, це була формула мира. Миру президента Зеленського. Сьогодні ми обговорили, якими є шляхи її імплементації. Зброя, санкції, фінансова підтримка, зміцнення міжнародної коаліції із більшим залученням країн глобального півдня. Це все те, про що ми сьогодні говорили з Мелані. Це все те, де є конкретні рішення Канади, або будуть конкретні рішення Канади, до яких ми впевнено прямуємо. Я б хотів озвучити якесь проблемне питання, яке потребує вирішення в наших двосторонніх відносинах, але його просто немає. Немає ніяких проблемних питань, є впевненість в тому, що Канада, як друг України, зробить все можливе і все необхідне для того, щоб російське зло зазнало поразки і було покаране. Тому, дорога Мелані, дякую за дружбу, дякую за підтримку і надаю тобі слово. Дякую, Дмитро, і дуже приємно бути тут. Тільки трошки більше року пройшло, як я була тут, і я сказала вам і всім українцям, що Канада буде стояти з вами, і ми робимо це і будемо це продовжувати. І це правда сьогодні, так і як це було правдою і тоді, тому що ми більше ніж просто друзі, ми родина. Коли президент Путін розпочав цю атаку на українців, Канада відразу ж почала діяти, і ми ніколи не оглядалися назад. Того самого дня, майже того ж самого дня, рік тому, ми стояли тут поруч, і я також запевнила, що ми будемо стояти разом з вами. Канадці і українці є більше родина, ніж друзі.
як тільки цю атаку було здійснено на українців, Канада відразу почала діяти, і ми ніколи не оглядалися назад. Для того, щоб допомогти українцям боротися за свободу, ми надали 5 мільярдів доларів, надаючи військову, гуманітарну, фінансову допомогу. Для того, щоб зробити тиск на Путіна і його антураж максимальним, ми ввели 2000 санкцій і продовжуємо певним чином впливати, робити наш вплив на світовій арені, щоб знищувати російський режим на дипломатичному, політичному рівні. Ми звертаємося до міжнародних судів, щоб покарати тих, хто відповідальний за цю війну. Покарати за воєнні злочини, за злочини проти гуманності, за злочин агресії. Ми будемо поруч з вами довго. Для Канади немає такої іншого варіанту, як перемога України. Ми будемо продовжувати допомагати українцям після перемоги. Дмитро і я обговорювали, яку роботу ми будемо робити, яким чином Канада може допомогти Україні зміцнити позицію на полі бою, а також і пізніше в майбутніх переговорах, мирних переговорах. Яким чином у довготерміновій перспективі Канада може допомагати Україні зміцнити безпеку? Ми будемо продовжувати накладати санкції на тих, хто допомагає Путіну і його військовій машині. Канада не буде безпечною гаванню для таких людей. Ми також обговорюємо відповідальність за ці злочини, і Канада допоможе Україні досягнути цієї відповідальності. Ми також будемо допомагати Україні подолати наслідки. Тут ця робота буде включати розмінування вулиць, дитячих садків, поля. Також ми будемо допомагати подолати психологічний вплив війни на людей в Україні. Минулий рік показав нам, як швидко можуть змінитися наші життя назавжди. І ми також показали, наскільки сильні можуть бути люди, якщо вони разом. Сила і стійкість українських людей і вас, Дмитро, надихає канадців до цього часу. Ми поруч з вами, ми стоїмо разом з вами і нікуди не підемо. Те саме, що було сказано англійською, повторюється французькою. Continue m'inspirer, mais aussi inspire les Canadiens. Alors nous sommes ici à vos côtés et nous sommes là pour rester. Merci. Merci. Okay. Yes, thank you. Thank you.